Науково-дослідницька університет Острозька академія щорічно виправдовує свій статус. Не лише студенти, викладачі і професори виголошують свої доповіді на Днях науки. А й усі факультети університету можуть похизуватися своєю науковою літературою. Два робочі дні в Острозькій академії присвячені науці. Університет відрізняється від інституту, від всіх інших закладів навчальних тим, що першочергово тут ставиться питання про науково-дослідну роботу. Науково-дослідною роботою мають бути охоплені всі. Всі 100% студентів. Вона може бути різноманітною. Вона може бути, це і проблемна група може бути, це може бути наукові гуртки, це може бути написання наукових есе, це може бути підготовка різноманітних наукових статей. На пленарному засіданні і відкритті днів науки п'ятеро науковців Острозької академії виголошували доповіді. Продовжили конференції у подібному стилі на окремих секціях у всіх факультетах. Це підсумки тієї роботи, яка проводиться впродовж навчального року. Саме на засіданнях, як пленарному, так і секційному, відбувається аналіз тих наукових проблем, над якими працюють як викладачі, так і студенти. Мало не усі з подеї академії долучилися до звітної конференції. Студент третього курсу у Днях науки приймає участь не вперше і вважає… Дні науки, безумовно, є дуже важливими, адже Острозька академія – це вуз, який спокон віків, значить, в ньому жили, значить, працювали розумні люди. Ну, це такий своєрідний захід, він, звичайно, є корисним для розвитку, значить, наукових там, всяких праць в нашій академії. А ось для першокурсників такий науковий бум – чудова можливість розпочати наукову діяльність. Я думаю, що достатньо важливо, оскільки перший курс – це ми тільки вчимося всього і особливо… В такій науковій роботі, я думаю, що це насправді дуже важливо, якщо ми хочемо там подальше розвиватися і продовжити свою наукову діяльність. Острозька академія займає гідне місце у світі за наукової діяльності. Дні науки своєю роботою неабияк посприяли цьому. Катерина Оглєва, Олександр Пахальчук, Острозька академія.